Це останній час у нас такої це творить. Я тут проживаю вже три роки. Такого не було. У мене маленька дитина, і через що я маю проходити з нею до дитячого майданчика. Були вже такі моменти, коли бачу, що машина під'їжджає, стає, діточок заводять у школу, а з багажника винімають пакети поліетиленові і викидують на мусорку. Кожний день бачу, везуть дітей в школу і викидають мішками мусор перед третім домом. Я вже обращалася до Красноя. Я вже йому сказала. Він каже, нічого ми не можемо зробити. Це не тільки одиничний випадок у мікрорайоні біля 8-ї школи чи біля садика. Це практично скарги йдуть, починаючи від оптового ринку і кінчаючи автовокзалами, ЖД-вокзалами. На рахунок тих громадян, які порушують вивіз побутових відходів і завозять місто, практично наші працівники особливо спонукати їх до правильних дій не можуть, тому що на сьогодні законодавством їм не надані такі повноваження штрафувати, приводити відповідні справи, подавати до суду. Ми стараємося і зверталися і до мера, щоб сприяти в цьому, щоб фактично працівники міліції за цим більше стежили і мали одну ціль, хоча б попереджувальну профілактичну роботу. Якщо і не штрафувати зразу за першим разом, не попереджуєш.